коли у нас шия повертається погано і поворот слабкий, десь на 30-40%, тим самим у нас суглоби, вони якби в кавичках злипаються. І м'язи теж не розтягуються, так як вони цього потребують. Це все кам'яніє, і потім вже починаються судинні прояви, тому що судина, вона теж зажимається з часом в судинному каналі, в шийному відділі.